Отже, ми продовжуємо одразу після новин спорту. Настає час спілкування з депутатом Київської міської ради. Я сподіваюся, ті, хто долучився до новин, ви вже почули, які головні аспекти, які головні тези будемо піднімати протягом сьогоднішнього ефіру. Але я ще коротко тоді зазначу, 16 квітня були внесені зміни до бюджету і програм соціально-економічного розвитку міста Києва, які зміни були також сьогодні нагадуємо. І сьогодні відбулося засідання комісії з питань бюджету соціально-економічного розвитку. Можливо, сьогодні були теж важливі рішення прийняті, які будуть виноситися на найближчі сесії. І, зокрема, також сьогодні обговоримо концепцію паркувального простору, яку, я нагадаю, була прийнята 22 січня. Тому прошу, які рішення від січня були вже зроблені, можливо, є, реалізуються якісь певні механізми, про це теж сьогодні говоримо. У нас у студії Георгій Ясинський, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», секретар постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Ну, цілком логічно говоримо про бюджет, про соціально-економічні програми, про міські цільові програми. А чому про концепцію паркувального простору, якщо не пам'ятаєте нашого минулого ефіру з Горем Ясинським, саме він презентував концепцію паркувального простору на засіданні Київської міської ради, є одним з розробників даного документу. Того, будь ласка, також готові будемо вас слухати. Приймаємо всі дзвінки. Ну, сьогодні логічно приймаємо дзвінки з усього Києва. Тому прошу. До речі, якщо інші регіони телефонують, у нас це часта історія. Ви також говорите про паркування. Це цікаво. Як у вашому регіоні, можливо, вирішується питання щодо паркування? Прошу, раді будемо чути. Георгій, рада вас бачити. Доброго дня, Лейло. Добрий день. Давайте з бюджету починаємо, тому що це так наболіло. І дійсно, коли було проголосовано бюджет у січні взагалі для всієї країни, тоді багато хто з опозиційних, з менших фракцій не голосували, силаючись на те, що як можна взагалі голосувати за бюджет з таким профіцитом. Але і багато хто говорив, що і виконання не буде так, як у нас попередні роки були. Навіть говорили, що дефолт Києву можливий. Хочеться зазначити, що ну трошки по-іншому все-таки відбувається на сьогодні. Тому вас хочу, що відбувається з бюджетом столиці. От дійсно і інформація від Андрія Странніка, очільника комісії профільної, який ви сьогодні працюєте, що дефолт Києву не загрожує. Не і цьому є реальні, скажімо так, цифри і показники. Тому що розуміємо, бюджет без цифр показників це не бюджет. Тому прошу. Дякую. Насправді бюджет, який прийняла Київрада в січні, він так є, він профіцитний, але профіцит планується направити на погашення внутрішнього боргу, це 1,9 мільярди гривень. Це наші внутрішні борги. В Києві є також зовнішні борги. Зараз ведуться перемовини про реструктуризацію цього боргу, тобто про пролонгацію, про продовження. Складний механізм, але бюджет дійсно профіцитний. За результатом першого кварталу є перевиконання певне. Так завжди виходить, що в першому півріччі є певне перевиконання, яке потім коригується за результатами другого кварталу або третього кварталу. Але так, сьогодні на комісії розглядалось питання по перерозподілу того профіциту, який є. І можу передати гарну новину. Є певні зрушення. І сьогодні ми додали до багатьох статей, які хвилюють киян, певні кошти. Зокрема, 140 мільйонів гривень додали до, на охорону здоров'я. На медицину. На медицину, так. А дивіться, а те, що було проголосовано 16 квітня, там такий теж перелік і суттєві кошти. А де, звідки джерело цих коштів, звідки вони? Тому що там збільшено якраз і скажімо, програму «Турбота», яка так бентежить наших киян. Це за рахунок чого? Звідки кошти? Насправді, якщо пояснювати в деталях, то в першому кварталі зазвичай доходи від податку на прибуток, які також є складовою частиною бюджету, вони сплачуються, це по суті доходи з минулих періодів. І тому перевиконання бюджету на 1 мільярд відбулося. 732 мільйони будуть спрямовані на капітальні видатки, на програму соціально-економічного розвитку. Сьогодні ми заслуховували проект рішення щодо зміни до цієї програми, тобто збільшення тих видатків, які також турбують киян. Зокрема, 150 мільйонів планується витратити на ремонт міжквартальних проїздів, дворових вулиць. Зокрема, 60 мільйонів на ремонт ліфтів, наприклад, і 50 мільйонів на ремонт житлового фонду, який є у комунальній власності киян. Також планується відремонтувати на кінець бульвар Шевченка і проспект Перемоги і реконструювати площу Перемоги, зробити там рух більш правильним, змінити схему руху. Також цікава стаття, яка обговорювалася дискусійно, але планується це зробити, це 105 мільйонів додати на закупівлю нового рухомого складу і зробити швидкісний трамвай дуже сучасним, закупити сучасні трамваї, дуже зручні. Це покращить транспортний рух,
нашого громадського транспорту. Ну, слухайте, якщо з такими темпами піде, так, влада, ну, якщо так відбувається, зрозуміло, що є ці доходи там від податків певних, то, в принципі, можемо ствердити, що 2015 рік, так, з бюджетом влада, ну, не буде вона передзабігати, ще певний час є, але поки що бачимо, що ситуація більш-менш стабільна. Хочу сказати, що при підготовці програми соцекрозвитку і бюджету, зокрема, при підготовці програми капітальних вкладень, були оптимізовані видатки і прийнято стратегічне рішення будувати ті об'єкти, які можуть бути завершені в цьому році, не розпорошувати ресурси і концентрувати ресурси на найбільш стратегічних напрямках. Це енергозбереження, це реконструкції та будівництво нових дитячих садочків, закладів охорони здоров'я та освіти. Тобто це соціальна сфера, але це ті речі, які залишаються потім на наступні роки. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Катерина, Комсомольский массив, Днепровский район. Разберитесь, пожалуйста, с ситуацией, как член профильного комитета по Комсомольскому массиву. До сих пор по программе «Турбота» пенсионеры малозабеспеченные не получили материальной и адресной помощи до пасхальных свят. Люди проверяют на карточках Киянина, сказали, у кого карточки Киянина, денег нету, по 100 гривен не перечислили. У кого на почте, денег тоже нету. Получили единицы, около 15% населения. Почему же так раньше нельзя сделать, чтобы приносил почтальон эти 100 гривен, потому что много пожилых людей не знают, как этой карточкой пользоваться и куда идти. На весь Комсомольский массив один банкомат Крещатика. Нельзя ли было сделать это по-нормальному, как раньше? Так, зрозуміло. Зрозуміло ваше питання. Дякуємо, далі чекаємо дзвінки. Дякуємо, що відкрили пані Катерину наш ефір. Дякую. Дякую за запитання. Хочу порадити залишити після ефіру телефон асистентам. Вона залишила, я думаю. Так, і зв'яжуться помічники, дізнаються, в чому проблема. Дійсно, для мене це відкриття, що ці кошти не були перераховані. Дійсно, було прийнято рішення перед Великоднем зробити одноразову допомогу, там 350 гривень на сім'ю, або 100 гривень, або 150, в залежності від категорії. Дійсно, дивно, що люди не отримали ці кошти. Так, ми передамо всі координати, не переживайте, давайте далі тоді чекати. Я говорю, ще знаєте, що хочу вас запитати? Вже почали поступово депутати отримувати кошти з депутатських фондів вже за цей рік? Це ж все одно проходить бюджетну комісію? Так, звичайно. Це ж не просто, вибачте, на глядачину, і я, в нас таке розуміння, що прийшли в касу, вибачте, так, прийшов депутат, там мені 200 тисяч, я як депутат маю отримати Київську міську раду, прошу. Це ж процедура, ми вже тут пояснюємо, що має бути з наказом виборців, ще робитися певне все-таки звернення. І розкажіть, але почали депутати самі звертатися? Так, почали, хочу пояснити, це не кошти депутатські, це кошти на виконання доручень виборців. Вони реалізують певні прохання, або це може бути у вигляді одноразової допомоги, або це може бути у вигляді закупівлі певних матеріалів, наприклад, стільців, садочки, або вікна у школи, або певні дитячі майданчики. Тобто це речі, які бажають виборці на окрузі, і тому це не, по суті, це не вирішує депутат самостійно. Ці кошти поступово вже почали використовуватись, і до кінця року люди на окрузі отримують певний соціальний ефект від своїх побажань. Тому треба не сидіти, треба шукати свого депутата-мажоритарника, звертатися до приймальні, приходити з своїми проблемами і намагатися їх вирішити. Не чекати, що вони вирішаться самі по собі. Скажіть нам, за минулий рік не було, що в принципі дійсно так працює цей механізм, що такого бути не може, що кимось депутатів було нецільове використання тих коштів, які зазначені на виконання доручень виборців? Ні, такого не було. Більше того, такого не може бути, тому що ці кошти дуже ретельно контролюються. До кожної закупівлі додаються і матеріали по аналогічним цінам, їх контролює бухгалтерія, і це неможливо практично. Так. На практиці це неможливо. Так, в нас є додзвонювач, так, прошу, говоріть, і ми продовжимо. Говоріть. Доброго дня. Добрий день. По-перше, хочемо подякувати, не чекали взагалі, що може бути якась допомога. Дуже здивовані, Шевченківський район отримали, дякую. Але два питання. Перше,
Що входить в турботу, на що ми можемо розраховувати? Друге, картка киянина, які обов'язкові, щоб отримати картку, давати яку обов'язкову інформацію? Тому що загалом те, що просять, це порушення Конституції. Уточніть, які обов'язкові дані. Все зрозуміло, дякуємо. Давайте. Дякую вам за запитання щодо картки киянина. Картка киянина – це взагалі один із стратегічних проєктів, один із стратегічних напрямків, який стоїть і перед Київською міською радою, і перед адміністрацією, перед КМДА. Навіть сьогодні ми розглядали зміни до цього рішення. Є технічні моменти, є моменти організаційні, як це реалізувати. Ідея в тому, щоб картка киянина стала єдиною карткою і по розрахункам, і по всім пільгам, і могла б використовуватися для отримання і субсидій, і для оплати за проїзд, за все. Цей проєкт ще відточується, так би мовити, і ми чекаємо, що до середини цього року він вже буде фіналізований, і всі ці аспекти і організаційні будуть донесені через медійні ресурси, через веб-сайт. І всі ці питання не будуть виникати у людей, а вони будуть знати, куди звертатися за цими питаннями. Цей перелік документів, які от саме телеглядач задав нам запитання, я можу прокоментувати, я просто не думаю, що це зараз предмет цієї зустрічі. Якщо залишити контакт, то ми просто або вишлемо. Перша частина у нас була дякуємо, але просто дійсно це не про картку киян. Там про бюджет і паркувальний простір вже в другій частині будемо, але про парковки, якщо є, готові також будемо слухати. Що у нас дійсно, бачите, в Шевченківському районі отримала, тому для пані Катерини треба розібратися, що там в Дніпровському районі сталося. Програма «Турбота». Ну, шановні глядачі, ви знаєте, що частина коштів з програми «Турбота», вона, ну, як перерозподіляється. І минулого року так сталося, та й цього року частина – це на киян, які брали участь і беруть участь, продовжують у зоні АТО. Тому, ну, не забувайте про це. Я думаю, що з цим всі, ніхто проти цього не має. І це правильно, так має бути. Місто теж має підтримувати. Зокрема, сім'ям учасників АТО. Сім'ї, ще й сім'ї, так. Тому програма «Турбота». А якщо ми говоримо про киян, ну, які не беруть участь, які тут проживають, окрім такої одноразової матеріальної допомоги, що ще, можливо, в програмі «Турбота» якраз закладено якісь кошти? Надалі будуть якісь до свят? Чи це, скажімо так, буде вже ближче там, до Дня Незалежності, до Дня Конституції? Ми будемо дивитися, як буде йти виконання бюджету, як будуть йти надходження і видатки. І, звичайно, якщо буде можливість розширювати цю програму і розширювати соціальний захист, то депутати в першу чергу це будуть робити. На кожній комісії, при кожному коригуванні піднімаються питання і по учасникам АТО, і по сім'ям, і по дітям. Зокрема, 2 мільйони додали сьогодні на комісії в бюджет на лікування дітей учасників АТО. І так буде відбуватися кожен раз по мірі надходження цих коштів, по мірі надходження можливості. Ми будемо про це дбати, і кияни, сподіваюся, будуть на собі це відчувати. Так, є додзвонювач. Говоріть ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, я хочу задати питання вашому гостю. Чому по всьому Києву, а в частності на Татарці, нема гарячої води вже в деяких будинках 7-8 днів, в нашому 6, і висить об'ява, і там написано, що на невизначений період немає цієї гарячої води. Це перше питання. Друге питання. Я перший раз чую про цю допомогу. У мене пенсія 948 гривень, і є карта киянина. І як мені отримати цю допомогу, невідомо, правда? А ви подивіться? Ні, почекайте, не переживайте, будь ласка. У мене така сама сусідка попросила, пішла, перевірила, вона теж не знала. На карті було 100 гривень. Вам треба піти, вибачте, що зараз займе час, в банкомат її, вибачте, вставити і подивитися. Чекайте, в який банкомат? Хрещатик, у банку Хрещатик. Банку Хрещатик. Ви де, який район у вас? Шевченківський. Ви знайдете, я просто не можу таксі. Добренько, мене цікавить дуже гаряча вода. Так. І тоді третє питання. Давайте. Я хочу запитати, хто відповість за те, що нам жарили по 15 квітня батареї, не зважаючи на те, що було дуже тепло і
ваша, ну, київська адміністрація, в частності Кличко, казав, що з 1 апреля, з 1 відключать батареї, але їх ніхто не відключав, бо знали, що підвищиться ціна. І от мені цікаво, хто за це відповість, чому ми, кияни, повинні за це заплатити ще й по новим тарифам? Ви собі уявляєте? Ми зрозуміли ваше запитання. Дивіться. Зараз всі відповіді прокоментуєте. Єдине, дуже прошу, редактори особливо, ми тему ЖКХ сьогодні не піднімаємо. У нас завтра буде представник профільної комісії. Тому прошу, давайте, щоб не витрачати час, завтра все про ЖКХ, завтра. Вода, опалення, проблеми з водою. Я вас дуже прошу, не для того, ми всі дзвінки приймаємо, це правда, але давайте, щоб було порозуміння і не витрачали час. Так, власники, у кого є на сьогодні картка киянина, підіть до банкоматів, я розумію, що, можливо, не всі можуть це зробити, але сходіть до банкоматів, попросіть когось, перевірте, чи є там ці кошти. Прошу, особливо ще звертаю увагу чорнобильців. Також вже почалися кошти надходження до 29-х роковин щодо Чорнобильської аварії. Там мають бути кошти, але вони ще не всі, скажімо так, всі їх отримали. Але поступово ви їх отримаєте. Ну звертай на це увагу, прошу. Так, Георгію, прошу, що прокоментуєте? Подякую. Всі питання, що стосуються житлово-комунального господарства, звичайно, потрібно задавати в першу чергу депутату-мажоритарнику, який допоможе з відповідями, який зазвичай знає всі відповіді на це. Або, звичайно, до представників безпосередньо комунальних служб. Неможливо охопити весь комплекс питань, на жаль, і бюджетом займатися. Це правильно, депутат не може всім займатися, якщо не мажоритарник. Це правильний підхід. Тому, звичайно, питання нагальне, але, мабуть, на то є якась певна причина, але ж ви хочете не причину почути, а рішення. Тому, щоб знайти рішення цього питання, то треба звернутися до тих компетентних людей, які мають і відповіді, і рішення. Тому, що стосується опалення, то це наболіле питання. І дуже багато робиться зараз в Києві. Що можу сказати, що робиться, щоб такого не було? Робиться децентралізація опалення. Є багато інвестиційних проєктів зараз в Києві. Зокрема, цим займається Київське інвестиційне агентство по залученню інвесторів, зокрема, на те, щоб зробити наші будинки і наші будівлі соціальної сфери, це і школи, і дитячі садочки, і лікарні, більш економними і, крім того, зробити автоматизацію споживання тепла. На жаль, ми всі, нам дісталася та інфраструктура, яка дісталася. Неможливо, зокрема, технічно регулювати температуру носія. Так зроблено тільки в нас, здається, що залишилася система опалення, коли з теплоцентралі йде кип'яток по трубах, потім він приходить на одну станцію, а потім ще й по трубам розходиться по будинкам. У всьому світі це робиться по-іншому. Тепло або доходить до будинків напряму, і там вже регулюється. Кожен будинок собі має змогу або відключити, або відрегулювати ту кількість тепла, яку він споживає. Тому питання вирішувати треба в комплексі через реконструкцію, через встановлення таких лічильників і заміну такого обладнання. Це можливо зробити або за бюджетні кошти, або за кошти інвесторів, які потім будуть повертати свої інвестиції за рахунок економії, яка буде досягнута, зокрема, бюджетом. Так, ми йдемо на рекламу. Після реклами я звертаю увагу, бюджет і паркувальний простір. Ну, будь ласка, не тому, що не хочемо вас чути, а просто, щоб було порозуміння. Після реклами побачимось. Ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі «Київ». Вівторок, 28 квітня, у нас у студії Георгій Ясинський, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», секретар постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Ми говоримо про бюджет, ми говоримо про інвестиції, ми говоримо про інвестиційний клімат у столиці, як його можна покращити. Ми говоримо взагалі про фінансовий стан столиці. Тому прошу, ну, будь ласка, без образ, давайте, не питання, пов'язані з іншими сферами. Готові вас всі будемо послухати. Так, я хочу, Георгію, ви так красиво, чесно кажучи, змалювали. Я розумію, що на словах воно красиво звучить. Там інвестиції, інвестування, інвестори, які там зайдуть щодо енергозбереження, там, ну, над якою працюють вже не один рік, і столична влада, і попередня влада. Але ви ж розумієте, що інвестори, коли заходять, я думаю, що для вас не треба це пояснювати, не хочуть після певного часу отримати дохід більше, ніж те, що вони вклали.
Чи готовий Київ виконувати ці умови? Знаєте, чому запитую? Я маю нагоду ще спілкуватися. До речі, шановні глядачі, до Днів Європи, це середина травня, готуємо досить непоганий, цікавий, як на мене, проект. Спілкуємося з послами всіх європейських країн, які представлені нині сьогоднішній день в Україні. Всі вони говорять, що я коли запитую, як ваші там з різних Бельгії спілкувалися, Італія, чи готові, скажімо так, інвестувати в столицю? Всі говорять, вони готові. Ну, зрозуміло, що всіх там бентежить військові дії, але і до того неохоче сильно вкладали. Знаєте, як? Два кроки роблять, готові інвестувати, два кроки одразу назад роблять. То щодо Києва і в питаннях енергозбереження, що готовий Київ запропонувати, які умови для того, щоб інвестори захотіли сюди йти? І, скажімо так, які напрямки головні, куди, як ви вважаєте, бюджетна комісія, можливо, розглядала, куди готові інвестори вкладати? Дякую, дуже гарне запитання. Бюджет робить все можливе для того, щоб перекласти видатки на розвиток інфраструктури там, де це більш ефективно зробить інвестор, на інвестора. Не робити це за бюджетні кошти, а залучати кошти навпаки до міста, створювати робочі місця, створювати нові податки, створювати нові потоки грошові. Основні сфери, де це можливо зробити. По-перше, це так дійсно енергозбереження. Всім відомо, що нам дісталися будинки, які дуже низькоефективні, вони споживають дуже багато тепла, вони сконструйовані за старими технологіями, вони втрачають багато тепла. Тому дуже ефективно з точки зору бюджету вкладати кошти в термосанацію. Це спеціальний комплекс заходів, який направлений на зниження енергоспоживання і робить енергоспоживання дуже облікованим і прозорим. Але це дуже, дуже дорога річ. І насправді в Києві є Київське інвестиційне агентство, в якому є дирекція енергозбереження, енергоефективності, яка займається тим, що залучає інвесторів для таких робіт. Але, як ви спитали, як інвестор зможе повертати свої кошти? Зараз ще не готовий механізм ЕСКО. Це так званий механізм повернення, енергосервісні контракти. Це коли я проінвестував, наприклад, 1 гривню, наприклад, 100 гривень проінвестував в реконструкцію. Об'єкт почав споживати менше електроенергії, і бюджет мені ту суму, яку він економить, повертає мені як інвестору для того, щоб я повернув свою інвестицію. Енергосервісний контракт підписується на певний термін, який має бути достатній для того, щоб я повернув інвестицію та також отримав певний прибуток. Цей енергосервісний механізм енергосервісних контрактів, він зараз у Верховній Раді, і ми чекаємо прийняття закону. Все готове на рівні Києва, на рівні КМДА, на рівні Київради. Є політична воля залучати інвесторів. Це будуть і садочки, це будуть і лікарні, це будуть і школи. Це можуть бути навіть об'єкти житлові, комунальні будинки. Це відкриє дуже багато дверей і для інвесторів. Це великий ринок, величезний ринок. Друга сфера – це транспорт, інфраструктура. Всім відома концепція паркування, яку прийняли. Якщо буде, не якщо, а коли буде прийнято закон, що запровадить нові механізми до санкцій для обліку надходжень до бюджету, з'явиться спрос на паркувальні комплекси. І от саме місто буде використовувати можливості інвесторів для створення нових перехоплюючих комплексів, підземних паркувальних комплексів. У місті це буде сприяти створенню, знову ж таки, робочих місць, будівництву новому, розбудові інфраструктури, нові податки. Це комплекс заходів, це єдиний шлях насправді. Витрачати кошти з бюджету і будувати все за бюджетні кошти – це шлях в нікуди. І найрозумніший шлях – це залучати інвестиції. І цим займається зараз в Києві Київське інвестиційне агентство. Шановні глядачі, будь ласка, по паркуванню, давайте, готові будемо вас послухати, зараз до цієї теми переходимо. Єдине, що, знаєте, хочеться якраз до теми, яку ми з вами зараз почали, хоча вона довго тривала, ця тема про інвестиції. Вчора, шановні глядачі, мер Києва Віталій Кличко та виконуючий обов'язки адміністратора агентства США з міжнародного розвитку Альфонсо Линарт оголосили про початок комплексу спільних дій на підтримку заходів з протидії корупції, які зараз проваджуються в Києві. Це якраз про це йшлося на зустрічі у Вашингтоні. У рамках програми, до речі, загальна вартість якої 1 мільйон
мільйон доларів. Агентство надає Києву допомогу, це 1 мільйон доларів. Якраз реформування механізмів міських закупівель, паркувальну інфраструктуру, утилізація відходів, а також інвестиційних систем. Ми будемо сподіватися, що і це якимось чином покращить, зокрема зараз до паркувального простору. Але бачите, всюди спливає слово корупція. Так, всюди, куди не глянь. Ця програма направлена на три основні програми. Дійсно, це паркування. Всім відомо, що кошти зараз йдуть в нікуди, вони йдуть в кармани паркувальників. І концепція, і закон направлені на те, щоб ці прибрати готівку з вулиць. І щоб зробити способи оплати, дати способи оплати, запровадити механізми обліку оплати за паркування в електронному вигляді і закріпити це на законодавчому рівні. А USAID лише допомагає грантами на те, щоб консультанти міжнародні дали свої рекомендації та проаналізували те, що розробили депутати, поглянули на це з нового погляду, так? Залучивши міжнародні агентства, міжнародні платформи, які це вже зробили і запровадили це в світі. Другий напрямок – це waste management, це утилізація відходів. Також за рахунок інвесторів, за рахунок залучення коштів планується дві окремі програми. Програма перша – це сортування та збирання та сортування відходів. А друга – це розбудова реакторів, які переробляють ці відходи тверді і ще й виробляють тепло і виробляють електроенергію. Це дві комплексні програми. Також консультанти зараз радять, як це робиться в світі, які необхідні законодавчі акти, які необхідні технічні кроки з боку Київської міської ради. А третя сфера – це електронні закупівлі і електронні тендери. Вже сьогодні департаменти здійснюють свої закупівлі через систему електронних торгів. І вже є сьогодні результати, коли зі стартової ціни ціна фінальна знижувалася на 30% або навіть 35%. Таким чином досягається економія. До речі, на об'ємах закупівель річних ця економія може сягати сотні мільйонів гривень. Лише за провадження прозорих систем електронних закупівель. Шановні глядачі, про паркування. Давайте, будь ласка, 11-12 хвилин залишається. Я хочу, що у вас, от повертаючись до паркувального простору, зараз на це витратимо час. Ми зустрічалися з вами в цьому ефірі, повноцінно говорили якраз про концепцію паркувального простору після того, як вона була проголосована більшістю депутатами Київської міської ради. А що далі відбувалося? Ну, з діяльності Київської міської ради, знаю, що 9 квітня була створена робоча група, з яка контролює процес провадження паркувального простору. До речі, в робочу групу увійшли всі депутати з різних фракцій, маю на увазі, чи, скажімо, так, є фракції, які вирішили усунутися від цього процесу. Війшли всі, хто бажали. Я знаю, чого не запитую, бо потім так станеться, не увійшли в робочу групу, не увійшли в комісію якусь, тимчасову навіть, а потім нарікають на те, що нас не долучили до процесу, ми про це не знали, ми не брали участь, ми не будемо за це голосувати. Дозволяє будь-якому депутату приймати участь в будь-якій робочій групі і навіть приймати участь в будь-якій комісії з правом дорадчого голосу. Тому в депутатів є всі інструменти для реалізації їх повноважень, для конструктивних рекомендацій, для конструктивних зауважень. Якщо це не політика і не просто критиканство, всі конструктивні рекомендації будуть враховані. Від самопомочі, яка найбільше, до речі, критикувала і бюджет, і концепцію паркувального простору, хтось увійшов в цю групу? Є хтось з представників? Так, так. В Самопомочі є. Члени транспортної комісії. Є хтось. Все, так. Добре. Увійшли. Я просто, коли вони будуть, тоді, щоб розуміти. Є вони, так. Це зрозуміло. От ви запитали, що було зроблено після того, як Київрада прийняла концепцію паркувального простору. Це був шлях у 3-4, навіть більше, 5 місяців підготовка концепції. Ми вивчали світовий досвід, як повинно бути паркування. Дійшли до висновку, що воно має бути цивілізоване, заєвропейське. Ми йдемо в Європу, тому воно має бути за європейськими принципами засновано. І от з 22 січня ми займалися тим, що розробляли законопроект. Була робоча група створена, КМДА, Київрада, Верховна Рада. Розроблений законопроект, його зареєстрували 7 квітня у Верховній Раді за номером 2228. Він є офіційно на сайті Верховної Ради опублікований. Вже була створена робоча група у Верховній Раді, куди війшли також і представники депутатів від усіх фракцій, також увійшли представники КМДА, департаменти транспорту, зокрема, депутати від КМДА. Тобто це група, яка покликана відпрацювати ці механізми. Зокрема, якщо ви знаєте, є
4 законопроекти щодо реформування міліції, які також були зареєстровані на день раніше, 6 квітня. І ці законопроекти багато в чому пересікаються. От наша мета зараз – зробити так, щоб ці законопроекти один одному не суперечили, а щоб вони несли одну єдину ідею. Єдина ідея заключається в двох основних речах. По-перше, невідворотність покарання за порушення правила. І друге – це сплата за покарання в електронному облік сплати в електронному вигляді для того, щоб прибрати людський фактор з вулиці. Не може паркувальник вирішувати, скільки вам платити, а якщо ви не сплатили, то чи не сплачувати штраф, оскільки це створює механізм корупції. Ми хочемо його прибрати. От коли буде законопроект вже в першому або навіть в другому читанні, ми можемо вже з впевненістю казати, які саме норми там будуть закріплені. І після законопроекту одразу Київ відкриє інвестиційні конкурси на будівництво перехоплюючих паркувальних майданчиків. Не будуть інвестори вкладати кошти в паркувальний майданчик, якщо на нього не буде попиту. Доколи люди матимуть змогу кинути автомобіль в другому ряді, перекривши цілу вулицю, і за це не буде жодного покарання, як це є сьогодні в Києві, вони ніколи не поїдуть у платний паркінг. І відколи з'явиться чіткий механізм санкцій за неправильне паркування або за несплату за паркування, там, де паркування є платним, то з'явиться попит на паркувальні майданчики. І тоді Київ буде будувати підземні паркінги за гроші інвесторів, перехоплюючи паркувальні комплекси за гроші інвесторів, буде створюватися інфраструктура для електромобілів, також за кошти інвесторів, буде створюватися зручні способи оплати, наприклад, залучення інвесторів для розбудови мережі платіжних терміналів. Наведу приклад. Знаєте, скільки коштує один паркомат в Києві? За які кошти закупляли старі паркомати? Це сума приблизно 50 тисяч гривень при старому курсі. І цей паркомат більше нічого не робить, окрім оплати за паркування. Це всім зрозуміло, що це створює можливості для корупції в закупівлях. Так? Всі, хтось зацікавлений в закупівлі цих паркоматів, хтось зацікавлений в продажу цих паркоматів. А чому не надати можливість інвесторам розміщувати на вулицях платіжні термінали, за які інші оператори сплачують навіть оренду, щоб розмістити такі термінали у торгових центрах, в офісних будівлях, в офісних комплексах? Ми можемо зробити ці платіжні термінали на кожному паркувальному майданчику за кошти інвесторів. І ми плануємо це робити. Але лише вони захотіли зайти, інвестори. Але попит на них... До речі, от зараз, давайте послухаємо дозвони, що людина чекає. Зараз продовжимо. Говоріть, будь ласка, говоріть. Здравствуйте. Добрий день. Скажите, пожалуйста, выделяете ли государством деньги на стрижку деревьев? Потому что кошмар, что творится вокруг этих хрущевок, а не колпак. Понимаете, кроны не должны смыкаться, чтобы воздух нормально циркулировал. Потому что у нас высокая загазованность, и постоянно стричь деревья. Вы же стрижетесь, правильно? Они же как фильтр себя впитывают эту гадость, а потом нам ночью отдают это дерьмо, извините, пожалуйста. Так, зрозуміло. Деревья должны быть постоянно молодые, потому что только молодые побеги хорошо чистят воздух. И везде мыло это погано. И когда они... Все, зрозуміло. Зрозуміло, ми зрозуміли. Чи виділяє місто, зрозуміло, у нас є Київзеленбуд, я не знаю, яка там зараз історія з роботою цього комунального, працює, маю на увазі. Чи виділяються кошти, але це вже Київзеленбуд, перепрошую, вирішує питання, це дуже якісь статті в них того, на що вони використовують кошти. То до того, як часто в столиці мають підстригатися дерева. В мене питання, чи зверталася телеглядачка до УЗН, управління зелених насаджень району, або до Київзеленбуду. Київзеленбуд належним чином профінансований. В програмі соцекрозвитку виділено 16 і, здається, ще додали 10 мільйонів на реконструкцію парків і скверів. До речі, повертаючись до теми інвестицій, в місті є програма по скороченню видатків з бюджету на утримання таких парків і про запровадження PPP – Private Public Partnership – це приватно-державне партнерство, коли ці парки можуть передаватися в оперативне управління організаціям неприбутковим, які за свій кошт знайдуть можливість утримувати ці парки і будуть робити це або на засадах спонсорських, або на засадах... коли вони будуть повертати свої інвестиції через рекламу. Повертаючись до паркувального простору і до інвесторів. Взагалі, я розумію, що зараз, можливо, ще зарано, але все одно ж є якась інформація. Є інвестори, які, в принципі, вже були б готові вкласти, інвестувати саме в перехоплюючі майданчики паркувальні? Є вже інвестори? Лейло, хоча б в розмовах. Однозначно є.
Однозначно є. Київ нічим не відрізняється. Ми всі пам'ятаємо інвестиційний бум до 7-го року. Ми всі пам'ятаємо, як розбудовувалися торгівельні комплекси, як розбудовувалися офісні центри, як розбудовувалося житло. Ми до сих пір в кількості квадратних метрів на душу населення або на одиницю ВВП досить позаду в порівнянні з країнами Східної Європи. В порівнянні з Польщею, в порівнянні з Чехією, в порівнянні з Словакією. В нас є місце, де будувати і що будувати. Коли відновиться економіка з цією ситуацією, нічого не заважає знову будувати об'єкти нерухомості. А паркінги – це є такий самий об'єкт нерухомості у всьому світі, як і офісні центри. Це така сама нерухомість, яка приносить прибуток інвестору. Але якщо не створити передумови законодавчі, які ми зараз створюємо, ніхто не буде туди інвестувати. Спочатку законодавчі акти, спочатку умови, а потім інвестиції. Я певний, що якщо ми створимо умови, і ми все зробили від нас можливе, щоб ці умови створити, я певний, що в місті знайдуться інвестори, або місцеві, або навіть західні, зовнішні, які будуть інвестувати професійно. Є компанії в Європі, які будують ці паркінги, і це є виключно сферою їх бізнесу. Це можуть бути навіть підземні паркінги багаторівневі. Є сучасні технології, коли на дуже маленькій ділянці вниз викопується котлован, і машини автоматично опускаються під землю. Так за це треба платити. Інвестори знають, як повертають свої кошти. Місто створює умови для інвестицій. Дві хвилини, останній дзвінок на цю частину. Говоріть, будь ласка. Добрый день. Добрый день. Вот у меня вопрос депутату Киевграды, значит, такого плана. У нас дворы превратились уже в автомобильные стоянки. Не возникало ли все-таки у киевской администрации вопрос о том, чтобы за счет вот этих вот стоянок пополнять городской бюджет? Вы понимаете, мы платим за утримание будинков, а перед домом у меня лично перед окнами стоит 32 машины, а то и по две машины хозяева выставляют. Вот как эту проблему пытается решать киевская администрация или нет? Есть ответ. Дякуємо, все. И вы відповідаєте, мы завершим. Прошу. Так, дуже коротко. Це питання дуже риторичне. Той, хто володіє автомобілем, хоче безкоштовно паркувати автомобіль біля свого будинку. Той, хто не володіє автомобілем, не хоче, щоб хтось паркувався в нього під вікнами. Парк-сервіс, комунальне підприємство, яке визначене Київрадою як єдиний оператор паркувальних майданчиків, не має права збирати платню з майданчиків у дворах на прилеглій території будинків. Ця територія є виключно вашою співвласністю. Якщо ви створите ОСББ, об'єднання співвласників житлового будинку, створите статут, маєте повне право використовувати цю ділянку на власну користь і на власний розсуд. Можете зробити там безкоштовне паркування для жителів вашого дому, можете зробити там платну парковку, можете продавати абонементи своїм же власникам. Але для цього спочатку треба оформити права на земельну ділянку. Але дійсно це є проблема, і коли дивитися на неї в комплексі, то «Київтранспарксервіс», як тільки оформлюється право на оперування на певних ділянках, навіть на фасадах будинків житлових, які не у дворах, а на фасадах, то приходять скарги від жителів будинку, що вони не хочуть взагалі, щоб тут хтось паркувався. Але ж для того, щоб навести лад, або потрібно всім заборонити і ввести санкції, або зробити це паркування платним. Тому єдиний вихід для жителів – це об'єднуватись, створювати організації, створювати свої власні ОСББ і, власне, вирішувати долю своїх прибудинкових ділянок. Так, ми завершуємо. Все, час вичерпано, зараз будуть сваритися режисери. Ми завершили цю частину, у нас у студії був Георгій Ясинський, вам дуже дякую. Дякую. Представник депутатської фракції «УДАР Солідарність», секретар постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Особисто я з вами зустрічаюся завтра о 13:10. З депутатом спілкуємося о 15:15, тому будьте з нами. Попередлю всі вас, програма «У центрі уваги». Не перемикайтесь.